Ніхто цього не прорахує до кінця. Але наші хлопці завжди тримали атомну станцію у безпеці. Щоб не було провокацій, щоб ніхто не міг на станцію піти, щоб ніхто не міг цю станцію захопити, замінувати і шантажувати потім ядерною катастрофою увесь світ. Треба зупинити російських військових. Негайно кричить своїм політикам: Україна – це 15 атомних блоків. Якщо буде вибух, це кінець всім. Кінець Європі. Це евакуація Європи. Тільки негайні дії Європи можуть зупинити російські війська. Не допустіть загибелі Європи від катастрофи на атомній станції.